що би ти знав, через що вийшла ця дівчинка, щоб знайти тебе, тобі би зараз стало соромно таке питати. Я не знаю, але я не знаю, що мені робити. Орландо, ми тобі бажаємо добре, але ти маєш вирішувати сам. А ми вас винесемо у Дивоград. Мене не треба відносити, в мене свої способи голосування. У мене теж. Того, чого хочеш, самому, а не за допомогою чарів.